Зберігаєте номерні знаки у сервісному центрі МВС? Потурбуйтеся перевірити, чи не минув термін і сплачуйте вчасно, аби улюблена комбінація цифр та букв і надалі була саме вашою. У сервісних центрах МВС під час отримання послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів досить часто громадяни користуються такою послугою, як зберігання номерних знаків. Зазвичай це тому, що при продажі транспортного засобу немає власник іншого транспортного засобу, і він хоче зберегти саме ці номерні знаки його улюблені. Тому він оформляє таку заявку в сервісному центрі МВС, проплачує на певний період часу зберігання своїх номерних знаків. 10 гривень 80 копійок – вартість платного зберігання номерних знаків за добу. Тож не варто випробувати долю, адже комбінації, за які не внесена оплата, знищать. При купівлі майбутнього транспортного засобу переміщення свого номерного знаку з одного сервісного центру МВС до іншого не передбачено законодавством. Тобто, якщо людина придбала транспортний засіб в одному місті, не в тому сервісному центрі, де він має на зберігання номерні знаки, перемістити їх не зможуть. Він має це розуміти, тому йому краще звернутися до того сервісного центру МВС, де вже є на зберігання номерні знаки, та саме там отримати послугу. Майже 3000 номерних знаків наразі на платному зберіганні у сервісних центрах Львівщини, Івано-Франківщини та Закарпаття. З них практично за третину – протермінована оплата. Територіальних сервісних центрах, які розташовані на території Закарпатської області, знаходиться 940 номерних знаків, які знаходяться на платному зберіганні. Із них 341 номерний знак є не сплачений. Тобто власникам даних номерних знаків потрібно сплатити кошти. Це можна зробити в терміналі, в касі чи онлайн. Обмежень по часу послуг зберігання номерних знаків у сервісних центрах немає, каже Володимир Шаркаді. Головне – вчасно заплатити за це. В іншому випадку ці номерні знаки будуть у встановленому порядку знищені. Тобто власнику транспортного засобу потрібно буде знову відновлювати такий чи інший номерний знак. Якщо людина, наприклад, проплачує заявочку на 10 днів, тобто якщо в встановлений термін не проходить, в встановленому порядку цей номерний знак знищує. Він потім вже використовуватись на транспортний засіб не може. А якщо це платна комбінація, то вона потім стоїть потрібно певні. Якщо він хоче інший номерний знак замовити, то вона вже потребує там від 4800 до 96 тисяч потрібно буде заплатити в слідуючий раз. Сплатити за послугу можна безпосередньо у сервісному центрі, де зберігаються номерні знаки, або ж онлайн у електронному кабінеті водія.